Занесення Луцька до червоної зони обурило і депутатів Волинської обласної ради. Зокрема, Володимир Кучер каже, у нього термін «червона зона» асоціюється лише із в'язницею. Мовляв, людей лише намагаються загнати у глухий кут. Адже посилення карантину означає, що лучани повинні не ходити на роботу, не відкривати свої заклади, цим самим заблокувати роботу малого бізнесу та й взагалі не користуватись громадським транспортом. Те, що сьогодні відбулася ця нарада обласній адміністрації, наскільки я бачив, голова там Погуляйко, він каже, що це сталося випадково, помилково, випадково. Ми вже це чули, що там деякі слуги народу з Верховної Ради казали, що мають право на помилку. Але через цю помилку будуть страждати не тільки, думаю, Погуляйко від цієї помилки не постраждає, бо страждають десятки тисяч чи сотні тисяч лучан. Ось, і всі ці так звані вказівки, чи як це правильно, не знаю, як назвати, цієї комісії київської, не то, що вони абсурдні, вони просто ганебні. Ба більше, депутат підозрює, що такі дії уряду зовсім не випадкові, адже волинські депутати, зокрема народний депутат від Луцька Ігор Палиця та Луцька міська рада, неодноразово зверталися з проханням створити тимчасову слідчу комісію з розслідування подій, які трапилися в Іловайську, Дебальцево та Слов'янську. І після таких заяв Верховна Рада випадково заносить Луцьк до червоної зони. Тоді була розформована 51-ша бригада. Чомусь почали її називати, які ці бригади почали називати зрадниками. Всі хочуть знати правду, чому відбулася така масова загибель солдат. Ось. Цю комісію ініціює також депутатська група «За майбутнє», але всі інші чомусь депутатські групи і фракції ігнорують таке створення цієї тимчасової слідчої комісії. Якось такий дивний збіг обставин, коли міська рада звертається до Верховної Ради, потім Верховна Рада не всього вводить цей червоний карантин, наводить на певні думки, що коронавірус використовують не як інфекційний, коронавірус став не інфекційною хворобою, а коронавірус став політичною хворобою.